Про головні події. Ексклюзивно, резонансно, чесно та безкомпромісно в авторській програмі «Відверто» зі Світланою Поляк. Добрий вечір. У прямому ефірі радіо «Буковинська хвиля» і телеканалу «Чернівецький промінь» авторська програма «Відверто» зі Світланою Поляк. Її гість сьогодні – Борис Руснак, експерт з виборчого права, заслужений юрист України. Борис Артемович, ну, по-перше, я вас рада бачити, а по-друге, я із великим задоволенням хочу сьогодні обговорити з вами усі нюанси, майже всі нюанси, якщо ми встигнемо по часу, виборчого процесу, загалом поговорити про залаштунки виборів в Україні, тому що запитань, направду, більше, аніж самих відповідей. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Все не встигнемо точно. Ну, нічого. Ми, принаймні, от почнемо. Попри те, що обмаль часу залишається до президентських виборів, ви точно не гірше за мене стежите за інформаційним тлом. Ви бачите, що обговорюють, що пишуть. 39 кандидатів на президентську посаду. Хочу я почати із того і вас запитати, що взагалі нового буде на цих виборах, і не тільки в сфері маніпуляцій, технологій, і чи можна вже говорити про те, що, можливо, в нас буде затяжна політична криза після виборів на кшталт того, що зараз робиться в Молдові, як вона оговдується від парламентських виборів? На жаль, можливо. Одна із особливостей цих виборів в тому, що сьогодні навряд чи знайдеться аналітик, який може точно спрогнозувати, хто вийде в другий тур. Скоріше можна сказати, хто не вийде. А от хто вийде, справа в тому, що, бачите, пішов великий вилив негативної інформації на топових, на тих, хто в першій трійці. І чим це закінчиться, ми ще не знаємо, ніхто не знає. І я боюсь, що ще можуть вилити таке, що може кардинально змінити ситуацію перед самим днем голосування. Недавно один із аналітиків сказав, що рішення приймати, за кого голосувати, треба буде 31 березня, очевидно. Це одна із особливостей. Ну, ви бачите, як веде свою передвиборну виборну кампанію діючий президент. Ну, такого ще не було. І з одного боку, і з другого боку. Ну, такого, щоб їздили за діючим президентом і ганьбили скрізь, і щоб витворяв такий діючий президент, який не творяє, такого ще не було. 39 кандидатів – це також безпрецедентна кількість. І я от вчора проводив семінар з членами виборчих комісій, спостерігачами, і попередив їх, що ви ж проведіть репетицію, складіть столи докупи, вирішите бюлетень, формат бюлетеня. Це ж треба буде 40 купок складати, 39 кандидатів плюс недійсні бюлетені, а розмір бюлетеня майже метр довжиною, 20 см шириною. І подивіться, чи вмістяться на столі, може на підлогу треба буде складати. І таке може бути, такого бюлетеня довжелезного ще на виборах не було. Ну, ясна річ, що більша частина там так звані технічні кандидати, але це ускладнить підрахунок голосів, бо такі простені складати, бачите, в цивілізованих країнах вже давно не голосують бюлетенями, звичайно, а ми так постійно продовжуємо цю практику. Тому, але прогнози є такі, якщо вийде пара така, якщо вийде пара така. По ми зараз про це поговоримо. Покрайні, бо ви ж за кризу запитали, якщо вийдуть в другий тур і Порошенко, і Тимошенко, і, очевидно, там ні один із них з перемогою конкурента не погодиться. І от там може початися справжня криза. Якщо вийде Зеленський з кимось, трошки інша ситуація. Але я думаю, що ще до того можуть статися якісь події, що от в першій трійці можуть відбутися якісь кардинальні зміни. Я, знаєте, що хочу щось вас запитати. От начебто 39 кандидатів, так? З одного боку, неймовірно велика кількість, і начебто зараз українці не скажуть, що я не знаю, за кого голосувати, бо, в принципі, 39, раніше взагалі 44. Це з одного боку, хоча і зараз, за даними соцопитувань, майже кожен четвертий ще не визначився. З другого боку, якщо до цього питання підходити виважено і конструктивно, виходить, що якщо зважати на те, що оці основні топові кандидати, маючи своїх технічних кандидатів, і тобто від цих кандидатів матимуть у виборчих комісіях своїх представників, це ж не надто хороша тенденція загалом. Не матимуть, а вже мають. Так. Я був на семінарі, цікавився, звичайно, що топові, як ви сказали, кандидати завели не тільки тобто не тільки по одному, як це передбачено законом, а завели своїх людей від так званих технічних кандидатів.
Хтось більше в одній комісії, хтось більше в другій комісії. Звичайно, що це розраховано на можливі або фальсифікацію, або захист від фальсифікації. Бо і те, і інше дає можливість або не допустити фальсифікації. Якщо, скажімо, ну от той лідер, не буду казати, для кого я проводив семінар, щоб не було своєрідної агітації, але керівник партійної організації своїм людям заявив, що наше завдання – провести вибори чесно і законно. Не допустити фальсифікації, що нам нібито фальсифікації не потрібні. Хоча цього кандидата звинувачують також у значних фальсифікаціях. Ну, офіційно при мені звернувся до людей, сказав, що наше завдання, то от ми запросили Бориса Артемовича, щоб він розказав, як правильно, законно провести вибори по закону. Тому тут, бачите, тяжко сказати, бо ж один на одного, як кажуть, на злодію шапка горить. Тому побачимо, вибори будуть непрості, не було такого цинічного підкупу виборців, які на цих виборах. Оце друга особливість. Чи третя сітка вибор. по всій Україні. Ну, от я якраз на відкритій лекції сьогодні буду розказувати про ці так звані, ну не сітка, в українському мові, мережа. Ну це нічого інше, використали. Я от в свій час займався трошки мережевим маркетингом, займаюся, колись є така фірма Away. Знаєш, що це таке? От використали той досвід. Тобто сітка та російською мовою, мережа. Вибудували мережу людей, які тупо скуповують голоси. Такого ще не було. І щоб це робила команда чинного президента, звичайно, що і соромно, і сумно, і чим це закінчиться, не знаю. Бо не враховує команда, яка це придумала, що змінило суспільство. Ви подивіться, скільки вже в засобах масової інформації, все вже ж викрили. Журналісти вже були в цих командах під видом цих агітаторів і так далі. Все вже розвідали, все дослідили і так далі. Тобто доказової бази про вчинення тривалого злочину, який називається підкуп виборців, більш ніж достатньо. І якщо тільки програє цей кандидат, ну, важко собі спрогнозувати, чим це все закінчиться. Але, бачите, інерція спинитись не може. Вже побачили б, що, дивіться, який резонанс іде негативний. Бо навіть ті, хто беруть гроші, ну, або ви читали, бо, може, чули, то сусіди в Хмельницькій області, губернатор там зібрав в робочий час лікарів, там, вчителів і так далі, почав агітувати відкрито за Порошенка, там, і прочі, і за зарплату високу лікарям почав говорити, а йому з залу почали кричати, що не так, немає такої зарплати, і люди вже почали, тобто, люди вже міняються, навіть бюджетники, бачите, починають голос подавати. Ну, а навіть зустріч якось президента якось на днях в Ковалі, те, що хтось з пенсіонерів чи з літніх людей крикнув Петро Олексійовичу там ганьба і так далі. І на цю ж ремарку він відповів, що це вам має бути соромно за ось такі слова. Ну, щось таке подібне. Ну, Світлана, ви ж, я не знаю, чи вивчали ви філософію, я в свій час марксистсько-ленінську філософію вивчав, але ви знаєте один із законів філософії про перехід кількісних змін у якість. Ну, або, як кажуть, скільки, чим гайку більше закручуєш, потім різьба зірвається, або пружину натискаєш, потім воно вистрілить. Тому десь ось-ось народ вже кипить, а команда чинного президента цього не розуміє. І діє так, але і тим не менш, знаєте, Борис Артемович, я хочу от сказати, що хитрий українець, український виборець, він голосує за того кандидата, який обіцяє йому халяву. Ну, загалом десь на жаль, це правда. На жаль, ви праві, значна частина виборців, звичайно, купиться. Я б це не хитрістю назвав. Я б це назвав порядністю, чесністю. Людина бере гроші, дає паспортні дані, розписується. Ну, як не проголосувати? Пообіцяла, взяла гроші. І значна частина, ну, відчуваючи, що, ну, як, раз я пообіцяв, взяв гроші, значить, треба виконувати. І піде і проголосує. Це не перше, це не вперше, до речі. Я знаю досвід у нас на Буковині. Ну, було двоє виборів, де брав участь уже покійний космонавт Леонід Каденюк. Колись він був моїм конкурентом, я балотувався, народні депутати, і він. Адмінресурс був на його стороні. Виграв, звичайно, він. Але потім були наступні вибори, де він знову у тому ж окрузі балотувався, герой України і так далі, і так далі. Але балотувався хтось інший, не буду називати прізвище, і Каденюк програв, бо адмінресурс був не на стороні Каденюка. І там тупо купували в такий, ну, не такий аж мережевий спосіб. Масовий, так. Трохи не було такого, ну, один округ все був, це ж по всій країні, ви розумієте, що це по всій країні. То було в одному мажоритарному окрузі, а це ж по всій Україні. А
Ну, люди ж не скрізь однакові. Десь так, як ви кажете, хитрі будуть, десь чесні будуть, але всі все рівно. Ну, але це вже всім відомо. Ну, якщо вже міністр внутрішніх справ кілька разів відкрито в засобах масової інформації. Ну, я не є прихильник Арсена Авакова, але я йому вірю. Ну, якщо вже він розкрив відкрито, що таке твориться, ну, то які ще докази потрібні? Але треба, щоб поліція працювала, збирала ці докази, та потім, щоб працювали суди з цими доказовою базою. Тим паче, що із доказовою базою і законодавства ще у 2014 році сам Порошенко підписав зміни до Кримінального кодексу України за підкуп виборців і так далі. Ми ще про це поговоримо. Я хочу вас ще запитати ось про рейтинг кандидатів, тому що чим менше залишається часу до виборів, з'являються різні дані соцопитування із багатьма різними цифрами, які різняться, кандидати рейтинги кандидатів самих. І, до речі, от в мене є знайомі, які от говорять, до прикладу, я хотіла голосувати там за того кандидата, але оскільки в нього низький рейтинг, то я не голосувати зможу за нього, тому що в нього низькі шанси, я проголосую за іншого. Наскільки ви довіряєте сьогоднішній соціології, чи це чистої води маніпуляція виборцями? Не довіряю. Не довіряю зовсім. Я більше скажу. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, може ви тоді менше цікавились, як виграв Петро Порошенко 5 років тому. Коли він на старті, в нього там майже нульові рейтинги були, і мрія була Петра Олексійовича стати мером Києва. Всі пам'ятають, що він поїхав до Фірташа в Відень. Але не пам'ятають, до кого він поїхав до того. Він поїхав у Лондон разом з Кличко. До кого, можете здогадатись. І в Лондоні сказали сильний міра сього, хто має стати президентом, хто має стати мером. Але вийшовши звідти, Кличко каже, чекає. Мені Фірташ сказав, що я маю президентом стати, я вже розгорнув таку кампанію, я стільки потратив сил і коштів і так далі. І їдемо до Фірташа, поїхали. Ну, Фірташ з Порошенком швидко знайшли спільну мову. Фірташ під присягою судді це підтвердив, що як вони домовились, так і сталося. Так народ і послухав, і проголосував. І приїхали до Києва. Замовили соціологію, дуже швидко Петру Олексійовичу намалювали захмарні рейтинги. І Петро Олексійович неочікувано сам для себе в першому турі виграв. Нещодавно Добкін, який тоді балотувався від опозиції, каже, що його запрошували іноземні посли і питали, а як віднесеться опозиція, якщо Петро Олексійович у першому турі виграє? Тобто посли іноземних держав наперед знали, що Петро Олексійович виграє у першому турі. А Добкін каже, я все не міг второпати, причому тут перший тур, ще ж другий має бути. Так що все це, Світлана, все це є, на превеликий жаль, велика маніпуляція і брехня. На превеликий жаль. У нас дискредитовано в Україні все. І люди це їдять. В тому числі. А люди прості, ну не всі. Ну такі, як я, такі, як ви, напевно, розуміють. А прості смерті, особливо в селі, звичайно, вірять. Звичайно, вірять. Але вірити не можна. І я, Пальчевську знаєте такого, так, він зараз бігає по всіх ефірах. Так. Я от приєднуюсь до його думки, що варто би заборонити взагалі соціологію, по крайній мірі, от, 3 активних місяці виборчої кампанії. Раніше, нехай там балуються, почалась виборча кампанія, офіційний виборчий процес, треба заборонити всяку соціологію. Бо це все маніпуляції, і вони тільки шкодять загальній справі. Це дуже слушна думка, але якщо брати от з другого боку, знаєте, мені здається, що, на жаль, на превеликий жаль, українцям, можливо, їм не потрібно буде в якості президента бачити мудру, розумну і порядну людину. Я зараз хотіла, щоб ви розповіли, як розрізнити порожні обіцянки від правди, від реальності, тому що досі мільйони українців просто не розуміють, за що відповідає президент, що входить в його повноваження, тому що вони не читали і не читають Конституцію, я вже не кажу про якісь передвиборчі програми і так далі. Вони собі думають, що пільги, пенсії, дороги, якісь інші послуги – це все парафія президента. Але це ж не так. По-перше, я скажу одну формулу для всіх. Треба, щоб кандидат не говорив, що він зробить, а говорив, як він це зробить, за рахунок чого він це зробить. І команду представив, бо той, хто за все хороше проти всього погано, це якраз пусті обіцянки. На превеликий жаль, я от тільки йшов до вас по радіо, послухав, те саме робить і Петро Олексійович. Мільйони робочих місць, а що за 5 років не створив? Ну, уж. Це може казати той, хто вперше пішов на вибори. Ти був 5 років главою держави і сконцентрував таку владу в своїх руках, що ніхто до тебе про таку владу не мріяв. Тому треба пам'ятати, що президент, перш за все, це глава держави, і він є гарант, неправильно кажу, що гарант Конституції.
Президент не гарантує, що у нас є Конституція, а там одне слово важливо пропускати – гарант додержання Конституції. А додержання – це значить, щоб Конституцію виконали всі. Починаєте з нього самого, а Петро Олексійович дуже часто в своїй діяльності ігнорував Конституцію, як гарант додержання Конституції. І закінчуючи до простих громадян. Бо коли ми говоримо про громадянство подвійне чи множинне і так далі, там також є функція президента, бо він має право своїм указом припиняти громадянство України, передбачених законом випадках. А це називається у конституційному праві застосування конституційно-правової відповідальності по відношенню до громадян України. Друге, він є гарантом додержання наших з вами прав і свобод людини і громадянина. А в Конституції виписані всі наші права і свободи. А це і право на безкоштовне надання медичної допомоги в державних і комунальних лікувальних закладах. Це і право на освіту, це і право на гідний рівень життя, це право на працю не в Італії, не в Португалії, а в Україні. І він повинен гарантувати своїми механізмами, інструментами, щоб виконавча влада забезпечила робочі місця, створила умови для бізнесу, для підприємців, щоб вони створили робочі місця і так далі. Сьогодні навпаки, коли пред'являють претензії Петру Олексійовичу, то його оточення каже, та він тільки головнокомандуючий, він за безпеку, оборону і за зовнішні справи відповідає, більше ні за що. Неправда, неправда. Він справді є верховним головнокомандуючим Збройних сил України і відповідає прямо, Конституція написана, за зовнішню діяльність, він призначає всіх дипломатів наших, всіх керівників дипломатичних представництв, він призначає все вище командування, він призначає, подає, а Верховна Рада призначає міністра закордонних справ, міністра оборони, він призначає за згодою Верховної Ради генерального прокурора, він вносить кандидатуру голови Служби безпеки, а призначає Верховна Рада, він призначає третину Конституційного суду, він призначає половину Ради Національного банку, він призначає половину Ради цієї телебачення, радіомовлення Національної Ради, він призначає всіх голів адміністрацій і обласних, і районних, причому готуючись до виборів, Петро Олексійович домовився з Верховною Радою, а як він це робить, всі знають, бо вже оприлюдно багато разів, і вивели голів обласних адміністрацій, районних і заступників із числа державних службовців. Бо новий закон про державну службу передбачав, що вони мають призначатись на конкурсних засадах, а їх тепер зробили політиками, для того, щоб Петро Олексійович міг кожного дня не справився, не забезпечуєш вибори, не забезпечуєш те, що треба, сітку, мережу і так далі, і призначає, він тасує зараз. Що було з Центральною виборчою комісією, ви знаєте, і зараз експерти говорять, що там пішли на зміну закону, навіть коли не зміг Петро Олексійович домовитись з фракціями, бо ви знаєте, що кінчились повноваження давно більшість членів ЦВК, а вносить кандидатури президент, призначає Верховна Рада. Але в законі про ЦВК написано, що він вносить кандидатури за погодженням з фракціями. Не зміг договорити з фракціями Петро Олексійович, щоб більша частина членів ЦВК були його, то взяли, змінили закон і збільшили на 2 одиниці чисельність ЦВК. Їх було 15, тепер 17, але живих є поки що 16, одна там вакансія. Так от експерти кажуть, що із 16 членів ЦВК 12 так чи інакше лояльні до Петра Олексійовича. Із 16 – 12. І як працює ця Центральна виборча комісія, як фахівець, бачу, що да, вона виконує всі замовлення, які треба Петру Олексійовичу. Президент, крім того, має право законодавчої ініціативи. Президент має право внести законопроект з будь-якого питання життєдіяльності нашого суспільства, нашої держави. Має право визначити цей законопроект як невідкладний, Верховна Рада повинна в першочерговому порядку його розглянути. Інша річ, прийме чи не прийме, але він має право законодавчої ініціативи. Він має право зупиняти незаконні рішення Кабінету Міністрів. Він має право ветувати антиконституційні закони, які приймає Верховна Рада. Він підписує, оприлюднює закони, які приймає Верховна Рада. Він має у випадках, передбачених законом, достроково припинити повноваження Верховної Ради, і один раз він вже це робив, ви знаєте, і Ющенко один раз робив, один раз Порошенко. Так що повноважень президента дуже багато. І от давайте проаналізуйте з 39. От хто може справитись з цим обсягом повноважень? Ну, якщо зовнішні стосунки, то це має бути дипломат. Там хто має досвід дипломатичної роботи? Четверо. Ну, ясно, що Порошенко, ясно, що Тимошенко, Смішко
І безсмертний, бо він був послом. От давайте ми зараз пройдемося по основних кандидатах. Хто і якими способами зараз зачаровує найбільше електорат, так, якими способами? І хто, я маю на увазі, серед цих основних кандидатів, чи є та людина, яка дійсно може повести країну вперед? Людина є, але вона не використовує ті способи, які зачаровують людей. Ви знаєте, я був у владі і обласній, і міській, і знаю на власній шкірі. Чесних і порядних, і принципових людей у владі не дуже треба сьогодні. Мені колись один мій колега казав, що Боря, ти хороший парень, але такі, як ти, поки не нужні. От я вчора, позавчора слухав, у Гордона виступав доктор Комаровський, знаєте, такий так. Один із телеведучих. І коли вони говорили за цю людину, я зараз назву прізвище, і він сказав, що українці, українські виборці ще не доросли до цього кандидата, щоб належним чином його цінити. Чим зачаровують? Двома способами. Популізмом, пустими обіцянками і підкупом. Два основні способи. Серед всіх кандидатів я проаналізував, ну, всіх там нема сенсу аналізувати. Звичайно, тому що значна частина, це просто, технічні кандидати. Це просто технічні. Але з тих, хто міг би претендувати, обійняти цей пост, то там не так їх багато. Ну, давайте з кінця. Безсмертний був віце-прем'єром, був надзвичайним послом Білорусі, був заступником голови адміністрації президента, був народним депутатом, представником президента Верховної Ради. От у нього є певний досвід, скажімо, він не військовий. От Верховний головнокомандувач, який без нього був, мені важко сказати. Гриценко був міністром оборони, але міністром оборони був цивільним міністром оборони. Він полковник всього-навсього запасу, він технік літака, він, як і я, служив у військах протиповітряної оборони, і в нього досвіду військового немає. Він викладач військового училища всього-навсього. А от є там інший військовий, цілий генерал-полковник Смішко, який має і досвід дипломатичної роботи. Він був десь років 9 на різних дипломатичних високих посадах і має статус надзвичайного повноважного посла. Він військовий, він доктор наук, професор, він має винаходи в військовій галузі, він очолював Службу безпеки України. Він, я от скільки його слухаю, скільки читав його, він книжку написав, про нього книжку написали. Оце, пожалуй, єдина людина, яка в тих умовах, коли в Україні тривають бойові дії, війна триває фактично, коли в Україні розвалюється державна машина, коли в Україні страшенна корупція і розкрадання всього, і вся, бачите, про оборонпром, вже зараз нема потреби говорити і так далі. Це єдина людина, яка справді має досвід, має підготовку, має знання, має інтелект, яка сяде сьогодні в крісло президента, і він знає, що і як треба робити. Ну, при всій повазі до Володі Зеленського, ну, він прекрасний актор. Ну, от уяві собі, він прийшов і завтра сів в крісло президента. Що починати? Що робити? Він хіба знає. Тому от, на мій погляд, єдиний, найбільш достойний до цієї посади, до тих функцій повноважень, які прописані в Конституції, це Ігор Петрович Смешко. Але він пізно, по-перше, включився в виборчу компанію. За ним не стоять олігархи, у нього нема шалених коштів, таких, які у інших топових кандидатів. І він не займається популізмом. От послухайте його, виберіть час, послухайте хоч один його виступ. Його, ну, слухаєш, розумна людина, мудра людина. Але Комаровський сказав, що український виборець до Ігоря Смішка, на жаль, ще не доріс. Комаровський інше сказав, каже, якби поєднати Володю Зеленського і Ігоря Петровича Смішка, о, каже, це було б сила. На жаль, а от все ж таки, от прогноз від вас, у нас не так залишається багато часу, десь 3 хвилини, все ж таки в другий тур, на вашу думку, все ж таки вийдуть Порошенко і Тимошенко, як ви зазначили на початку ефіру? Не обов'язково. Може вийти Порошенко, Тимошенко, може вийти Зеленський. От я вчора слухав по деяких прогнозах, що в тому числі Гриценко і Смішко також мають шанси. Я вам з самого початку сказав, ми ще не все знаємо. Знаємо, що і як буде, все, правда? Ще не все викинули у простір. Знаєте, як тоді, коли були вибори в Америці. Тобто ніхто не сподівався, що Трамп переможе, всі сподівалися на Хіллари Клінтон. Світлана, я скажу страшну річ. У нас є досвід, коли топових кандидатів просто вбивають під час виборчої кампанії, згадайте Чорновола. Ну, я не дарма згадала Молдову, отруєння. Кірпу вбили ще до висування. Він збирався висуватись президент. І був би такий президент, до речі, якщо б він побалотувався. Але його прибрали ще до висунення, тобто заздалегідь. У нас досвід, негативного досвіду в Україні. Тому я з деяким страхом очікую, що ще може статися до так. виборів.
А якщо не станеться до виборів, якщо вийдуть все-таки от двоє, про які сказав, то важко спрогнозувати, що буде потім. В другому турі. Що буде, по-перше, що в другому турі, а що буде потім. Бо ні Юлія Володимирівна не визнає вибори, виграш Петра Олексійовича, ні Петро Олексійович не визнає виграш Юлії Володимирівни. І чим це закінчиться, страшно навіть подумати. Борис Артемович, мені показують, що менше однієї хвилини, але якщо можна, дуже коротко, я вас запитаю останнє запитання. Ось ці люди, які укладають договори із кандидатами на пост президента України в якості спостерігача, в якості агітатора і беруть за це гроші, це законно? Ні, звичайно. Наскільки це карно для них? Кримінальна стаття є про підкуп, є тюремне ув'язнення, не можна цього робити. До двох робити. Років? Є, там є різні і види штраф, кримінальні, і... там кілька видів, залежить від того, то суд буде визначати, залежить від того, від тяжкості вчинного злочину і так далі. Я би не рекомендував людям розмінюватись на ці копійки. Давати свої дані? Да, давати дані. Там з двох боків порушення. По-перше, збір даних можна тільки з письмової згоди людини. От такі дані, які збирають, я не знаю, чи там є письмова згода, чи навіть скрізь є усна згода. Чи людям пояснюють, для чого беруть ці дані. Я маю великий сумнів, що людям пояснюють. Якщо не пояснюють, то там два види злочину вчиняються. Але підкуп – це однозначно. Ну що, це ми на прекрасній ноті зараз завершили цей ефір. Підкуп – це прекрасна нота. Ні, корисною інформацією для виборців. Знаєте, це такий Але давайте нагадайте, Комаровський вчора сказав, що за радянські часи завжди нагадували, коли вибори відбудуться. Сьогодні, каже, багатьох питають, навіть не знають, коли. 31 березня. Шановні виборці, 31 березня вибори у нас президента. Борис Артемович, на цьому і закінчимо. Я вам дуже дякую за цю цікаву розмову. На жаль, мало часу, але сподіваємося, що ми ще не раз побачимося на прямих ефірах. Я нагадаю нашим слухачам, глядачам, що гостем програми «Відверто» зі Світланою Поляк сьогодні був Борис Руснак, експерт з виборчого права, заслужений юрист України. Я дякую, що були з нами і слухали нас. Побачимось згодом у прямих ефірах. «Відверто» зі Світланою Поляк.